партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода», я її ведуча Мар'яна Судова. 9 жовтня 1940 року народився британський рок-музикант, співак, композитор, поет та художник, лідер гурту «Бітлз» Джон Леннон. Якою буде погода сьогодні у Тернополі і на Тернопільщині, слухаємо тернополян. На Тернопільщині 9 жовтня буде мінлива хмарність, без опадів. Вночі та в першій половині дня – туман. На поверхні ґрунту – заморозки – 0 плюс 2 градуси. Температура повітря вночі – 1,6 градусів. В день – 13-18 градусів тепла. Доброго дня, тернополяни! У Тернополі 9 жовтня буде також мінлива хмарність, без опадів. Вночі та в першій половині дня – туман. На поверхні ґрунту заморозки 0, мінус 2 градуси. Температура повітря вночі 1-3 градуси тепла, а в день 14-16 градусів тепла. 9 жовтня своє свято в Україні відзначають художники. Тож усі, хто не уявляє своє життя без пензлика, олівця, ручки, хто творить картини на комп'ютері і навіть у власній голові, вітаємо, бажаємо натхнення. А усім тернополянам бажаємо гарного настрою. До зустрічі на вулицях міста і на ТВ4. Офтальмологічний центр Анатолія Соввої. Це сучасна лікарня та інноваційні фемтолазерні технології. Центр Анатолія Соввої. Перший серед кращих.